Голову управління «Київобленерго» Івана Полив'яного вбили у власному будинку в селі Білогородка на Київщині. Грабіжники напали на господаря і його дружину напередодні ввечері. Подружжя зв'язали, били, вимагали показати, де сейф. Коли ті відмовилися, злочинці забрали 15 тисяч гривень і речі. Швидкою поліцію викликала жінка, щойно змогла звільнитися. Проте її чоловіка поліцейські знайшли вже мертвим. Нами було з'ясовано та всі напрямки скоєного правопорушення вказували на те, що це не було навмисне вбивство, а було пограбування та залякування громадян з целью заволодіння їхнім майном. З будинку потерпілих зникли коштовності, золоті вироби і зникла незначна сума грошей.